Доброго ранку, я Віктор Скляренко, і ви дивитесь музичні новини у ранковій каві. Не ангели роздяглися задля реклами. Дівчата з групи «Не ангели» певно вирішили, що оголення – це найкраща реклама їхньої творчості. Таким способом співачки прорекламували свій перший сольний концерт. Як відомо, Віка і Слава не є дуже сором'язливими дівчатами. Вони постійно демонструють свої принади, як у кліпах, так і у глянцевих журналах. Віктор Бронюк та Ірина Білик готуються до туру. Спільні гастролі були організовані на численні прохання шанувальників, які засипали Ірину та Віктора позитивними відгуками щодо їхніх дуетів. Тур відбудеться у рамках святкування 25-річчя творчої діяльності Ірини Білик. Окрім спільної програми дуетних композицій «Не цілуй» та «Зима», кожен із артистів представить свій сольний творчий доробок. Співаки обіцяють фанам ще багато сюрпризів. Злата Огнович купалася в діамантах і гладила єдинорогів. Популярна співачка Злата Огнович нарешті презентувала свій новий кліп. Саме з цим роликом зірка представлятиме Україну на Євробаченні, що відбудеться у Швеції. Відтак, у новому кліпі Злата не лише вміє літати, а й купається у діамантах та знайомиться з екзотичними тваринами. Звісно, неможливо не відзначити ефектні голосові та зовнішні дані співачки. Це всі музичні новини. Бажаю вам вдалого дня та приємних мелодій.